вітаю. Час новин на телеканалі Віта. Ми продовжуємо пильно стежити за подіями, які відбуваються в Україні. Про них та про вінницьке життя докладніше вже за мить. Антивоєнний флешмоб перед мерією. Правду про Україну в інтернеті розповсюджуватимуть вінницькі студенти. Вінницький аеропорт готується до першого авіарейсу Вінниця-Тель-Авів. В Україні починається мобілізація досвідчених військових. Цієї ночі на засіданні Ради безпеки прийняли рішення про створення Національної гвардії. Про це повідомив виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Національна гвардія формуватиметься на базі внутрішніх військ. Мета формування – захист України від внутрішньої та зовнішньої загрози. Набиратимуть у гвардійці лише добровольців і тільки тих, хто вже пройшов службу в армії. За словами Турчинова, першочергове матеріальне забезпечення Національної гвардії та Збройних сил бере на себе Кабінет міністрів. Також Рада національної безпеки і оборони доручила Міністерству внутрішніх справ України посилити охорону об'єктів концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення. Це мовні вузли на півдні та сході країни і центри космічного зв'язку у Львівській та Київській областях. Віктор Янукович живий і неушкоджений, хоча і почувається недобре. Про це він заявив особисто з Ростову-на-Дону під час свого вже другого виходу на люди. Нагадаємо, гарант прав і свободи українців зник з поля зору одразу після масових розстрілів активістів на Майдані. 28 лютого виринув у Ростові-на-Дону. Як і того разу, сьогодні запевняв владу в Україні, захопили узурпатори національні. Націоналісти та бандерівці. Тепер намагаються перекласти відповідальність за події у столиці та Криму на нього. І, можливо, навіть на Росію. «Я з цим не погоджуюся», – заявив Віктор Янукович. Він попередив, що українців очікують нелегкі часи. Мовляв, гряде серйозне погіршення соціально-економічної ситуації. Принагідно, четвертий президент пригрозив соціально-економічної колезі зі Сполучених Штатів розбором польотів в американському Сенаті за ініціативу виділити новому українському уряду фінансову допомогу. Остаюсь не тільки єдиним легітимним президентом України, но й верховним главнокомандуючим. Я не прекращав своїх повноважень досрочно. Я жив. Меня не отрешали от должности в порядке, предусмотренном Конституцией Украины. США и ряде других стран твердят, что я, как президент, якобы утратил легитимность, потому что сбежал из страны. Повторяю, я никуда не сбегал. В момент захвата радикалами правительственных зданий администрации президента, по сути, антиконституционного захвата ими власти с оружием в руках, я находился, как вам всем известно, в Украине, в Харькове, потом в Донецке, потом в Крыму. Еще раз, в момент переворота я не покидал территорию Украины. В эти дни против меня неоднократно пытались применить террористические методы действий. Не удалось. Как только позволят обстоятельства, уверен, недолго ждать. Я обязательно вернусь в Киев. Ну а тим часом в інтернеті вже продають екс-президента України, звичайно, не в прямому сенсі. На сайті безкоштовних оголошень охочим пропонують бронзовий бюст Віктора Януковича всього за 1000 гривень. Поряд – погруддя Володимира Путіна, тільки втричі дешевше. Загалом підприємливі українські скульптори готові запропонувати колекціонерам цілий пантеон вершителів сучасної світової історії. Чи є попит на їхній товар, з'ясовувала моя колега Тетяна Орлова. Купити екс-президента України Віктора Януковича можна за 1000 гривень, а його колегу з Росії – втричі дешевше. Таку пропозицію охочим зробили в інтернеті. Революційні події в Україні наштовхнули підприємливих киян на ідею влаштувати аукціон. Бюст Віктора Януковича встановили на початку березня. Він цілісний, 17 см завишки, виготовлений із бронзованої міді. Приблизительно около месяца продается этот бюст, сделан он современными мастерами. Я, к сожалению, не знаю автора этого бюста. У меня он один в продаже на сегодняшний день, где-то порядка 200-250 просмотров в интернете этого объявления я увидел.
еще, потому что 200-250 людей обращались, смотрели, но покупатель пока еще, конкретно покупателя пока еще нет. Свою роботу невідомий автор назвав «Останній диктатор Європи». Поки що бюст в одиничному екземплярі. І судячи з реакції вінничан на перспективу придбати образ Януковича, серію він не піде. Господи, старим жінкам пенсія 1000 гривень. Що я можу купити? Воно мені і безплатно не треба. Про це навіть мови не можна. Це ж два, як це мовити, Путін і Янукович – це два злочинці, я вважаю так. Ні, я не хочу нічого подібного мати в себе вдома. І ці люди настільки себе погано показали з такої негативної сторони, що вони залишаться в історії як дуже погані особистості на рівні з Гітлером. Не поспішають українці віддавати гроші і за погруддя Володимира Путіна. Його оцінили всього в 350 гривень, продати не можуть з 2007-го. Серед лотів аукціону – бюсти Гітлера, Сталіна, Муссоліні. Жоден не вартує більше 1000 гривень, хіба що бронзовий полковника Каддафі. Ваги у ньому 60 кілограмів, тож і просять 80 тисяч. От тільки українці навіть скульптурну згадку про диктаторів нащадкам залишати не хочуть. Не купують і крапка. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». Другий день триває онлайн-голосування на сайті, який створили до референдуму у Криму. За даними Центру журналістських досліджень, лише в перший неповний день у ньому взяли участь 25 тисяч людей. За з'єднання Криму з Росією висловились 78% респондентів. Референдум самопроголошений уряд півострова призначив на 16 березня. А вже сьогодні кримський парламент прийняв декларацію про незалежність Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. За неї проголосували 78 депутатів Верховної Ради Криму. У разі, якщо в результаті майбутнього 16 березня 2014 року прямого волевиявлення народів Криму буде прийнято рішення про входження Криму, включаючи Автономну Республіку Крим та місто Севастополь, до складу Росії, Крим після референдуму буде оголошено незалежною і суверенною державою з республіканською формою правління. Республіка Крим як незалежна і суверенна держава в разі відповідних результатів референдуму звернеться до Російської Федерації з пропозицією про прийняття Республіки Крим на основі відповідного міждержавного договору до складу Російської Федерації як нового суб'єкта Російської Федерації. У відповідь Верховна Рада України сьогодні підготувала свою заяву. В ній йдеться про призупинення рішення кримського парламенту проводити референдум 16 березня. Також у столиці планують внести зміни до закону про вибори народних депутатів Криму, місцевих рад, селищних голів та міських голів. Студенти Вінниці не залишаються осторонь тривожної ситуації в країні. Вони вирушають на інформаційний фронт, аби розповісти правду про те, що відстоюють сьогодні українці. Для спілкування з жителями Криму та східних регіонів молодь обирає інтернет. Про що писатимуть у своїх повідомленнях, розпитувала Лариса Бондар. Вінницькі студенти готові відбивати інформаційні атаки проросійських медійників. Писати правду про події в Україні збираються в інтернеті. Серед добровольців Олена Удот. Дівчина вже має досвід такого спілкування. Це дуже важко, коли тобі етнічні українці, які живуть в Росії, пишуть, що їм соромно, що в них тече українська кров. Дівчину неодноразово називали бандерівкою та просили отямитись. Втім, вона не полишає надії достукатись до агресивно налаштованих людей. Щоправда, певна, без професійних знань успіху не досягти. Можливо, більше соціальних педагогів, психологів, як правильно подавати цю інформацію, як не зважати на образи, то воно буде досить таки дієвим і це допоможе. Організувати студентський інформаційний фронт – ініціатива Вінницького Євромайдану. Тут шукають перекладачів, журналістів, блогерів та айтішників. Саме студенти можуть стати тою активною силою, які можуть поширювати правду про те, що насправді відбувається в Україні, і про те, як можна нам насправді цю інформаційну блокаду побороти. Я знаю, що багато людей спілкуються з родичами в Росії, хтось когось переконує, хтось когось не переконує, але це такі маленькі ті крихти, які допомагають дізнатися правду про Україну.
Робота не з легких, переконує Діана Довгань. Вона теж спробувала себе у ролі миротворця. Переконати навіть тих, з ким давно знайома, важко. Особливо, як в розмову втручаються тролі. Вони спеціально там посаджені для того, щоб виводити з рівновесія людей, для того, щоб люди ругалися, для того, щоб нас розкалувати. Добровольцям Діана Довгань радить не встрягати у суперечки. Не реагувати на провокації та образи закликають молодь і професійні піарники. Я сьогодні хотіла б, щоб привлеклись всі спеціалісти для того, щоб розробити план дій, як нам боротися в соцсетях, в інтернеті з тою дезінформацією, яка йде в Росії, для того, щоб був общий план дій, а не якісь наші попытки розорвати на собі рубаху і умру, но докажу, що я не фашист. Олена Бгакова переконана, сьогодні студентам варто більше спілкуватися із жителями східних областей, а також писати про порушення прав людей до міжнародних інстанцій. Адже сьогодні Росія на весь голос заявляє світові про утиски її громадян, в той час як з України не чути нічого. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта». Не сидять, склавши руки, і вінницькі активні матусі. Взявши своїх немовлят у слінги, вони прийшли на площу перед мерією, аби сказати своє «ні» війні. Та записати відеозвернення до кримчан. В ньому призов до миру. У такий спосіб вінничанки підтримали всеукраїнський антивоєнний флешмоб. Як все було, дивіться далі. Янголи миру і збережи життя. Під такими гаслами відбувався антивоєнний флешмоб на площі перед Вінницькою мерією. Його влаштували молоді матусі з громадської організації «Територія мам». Вони причепили своїм голопуцькам крила янголів та взяли з собою фотографії неповнолітніх дітей. Жінки кажуть, нехай ті, хто намагається розв'язати війну, зазирне в очі кожного малюка, якому не потрібна війна, тому що на ній він може втратити тата і маму. Ми показали те, що якщо ми будемо більше звертати увагу на наших дітей, больше обращать внимание на то, чтобы у нас в наших душах, в наших семьях был мир и покой, то и в нашей стране будет спокойствие. Почему плакать? Нужно бороться за свой мир. Если не мы, то кто? Кто нашим дітям обеспечить світле будущее? Вінницькі активні матусі станцювали танець разом зі своїми янголятами. У такий спосіб вони закликали до миру і спокою в Україні і виказали своє «ні» війні. В знак миру вінничанки запустили в небо повітряні кульки жовто-блакитного кольору. На завершення матуся записали своє відеозвернення до жителів Криму. Не втримались і перехожі. Хотілося б обратитися сьогодні к нашим братям і сестрам, к нашим родним і близьким, які живуть в Росії. Ребята, ми... У нас все хорошо. Ми хочемо, щоб у нас був мир. Ми хочемо бути єдиною мирною країною. Ми за мирне небо над головою. Приймемо в Україні гостей, друзей. Ви повинні зрозуміти, що ми всі слов'яни, що в нас одна кров, і ми маємо триматися разом. Будь ласка, Росія, Крим, Україна, давайте жити дружно. Ми брати, у нас кожного родичі по всьому світу, по всьому Радянському Союзу. Давайте будемо за мир. Подібна акція одночасно пройшла і в інших містах України. Там теж записали відеозвернення до кримчан, їх згодом розмістять в інтернеті. Головна мета антивоєнного жіночого флешмобу – продемонструвати світові, як у мирний спосіб досягти порозуміння в багатонаціональній державі. Олена Гук, Богдан Супун, телеканал «Віта». Справжній переворот в історії України зробила звичайна 11-класниця з Вінниччини. Вона знайшла поховання євреїв, яких розстрілювали у часи Великої вітчизняної війни. Якби не конкурсна робота дівчинки, про яр під Ладижином не знали б навіть фахівці. А чому, розкаже Вадим Потатуєв. У Яру під Ладижином у 1941-му німці розстріляли близько 2000 євреїв. Донедавна точне місце братської могили не знав жоден з істориків, а віднайшла його 11-класниця Антоніна Пронькіна. 3 місяці дівчина опитувала місцевих жителів, досліджувала архівні матеріали. Вона готувала звичайну конкурсну роботу, а зробила відкриття, що заповнює білу пляму в історії. Багато роботи було зроблено, і дійсно вибрати багато, ну, потрібно було багато вибирати, бо деякі джерела точної інформації нам не давали. Більше десятка очевидців опитала дівчина разом зі своїм науковим керівником. Найбільш точну інформацію отримала від Павла Климика. 10-річним хлопцем він на власні очі бачив, як до яру приводили та розстрілювали людей. Їх вложили один раз головами сюди, другий туди. І просто автоматну очередь дав,
Слідуючий раз. Автомат, ну чи вбив, чи не вбив, слідуючий очередь. То коли ми сюди прибігли, то земля ще тако ходила. На другий чи на третій день земля ще ходила. Про цю братську могилу історики знаходили єдине згадування у радянських листівках. Чому раніше не досліджували масове вбивство у Лодижині, пояснюють просто. Для будь-якого дослідження потрібні додаткові кошти і час. І кожен з істориків, він визначає свою пріоритет, скажімо. Роботу Антоніни Пронькіної вже відправили на всеукраїнський конкурс. Тим часом ладижинські чиновники взяли збирати гроші на пам'ятник страченим євреям. Вадим Потутуєв, телеканал «Віта». У всеукраїнських предметних олімпіадах відтепер змагатимуться лише випускники шкіл. Учні 8-9 класів у фіналах участі не братимуть. Про це стало відомо сьогодні на колегії освітян міста. Традиційно останні етапи олімпіад проводять в обласних центрах по всій країні. З огляду на складну політичну ситуацію, в Міносвіти прийняли рішення не привозити на них учнів шкіл молодших за 15 років. Вони демонструватимуть свої знання лише за місцем проживання. Дев'ятикласники, восьмикласники брати участь в олімпіадах не будуть. Але місце проведення олімпіад не змінюється. Таким чином ми з вами приймаємо хімію, але тільки 10-11 класи. Ну, а решта міста приймають ті олімпіади, які вони заплановані. 19 березня з Вінницького аеропорту вилетить перший літак до столиці Ізраїлю. Аби пасажири нового авіарейсу Вінниця-Тель-Авів-Вінниця почували себе комфортно, центральну частину авіавокзалу реконструюють. Чи встигнуть будівельники закінчити ремонт до визначеного часу, з'ясовувала Ростислава Зарубінська. Ремонтувати зал прильоту Вінницького аеропорту розпочали місяць тому. Сьогодні роботи на стадії завершення. Залишилось налагодити електрику, постелити линоліум на підлогу. При відновленні приміщення використовували сучасні технології і матеріали, запевняє директор аеропорту Ярослав Мазурець. Енергоефективне освітлення, енергоефективні вікна, теплозберігаючі технології, обігрів буде також от цікавий. Будуть стояти теплові завіси, які будуть проводити обігрів цих приміщень. Так що ми, в принципі, намагаємося йти в ногу з часом і робимо на майбутнє. Вже за кілька днів у цьому залі запрацюють прикордонна та митна служби. Для зон паспортного контролю та видачі багажу сьогодні облаштовують територію. Ми бачимо, що за короткий час зроблений дуже великий об'єм роботи, швидко, якісно. І ми сьогодні працюємо над питанням розміщення зони митного контролю для того, щоб було зручно пасажирам, які прилітають до нашої області, нашої країни, проходити митний контроль і відповідно відчувати себе в комфорті, в безпеці. Для зручності пасажирів частково реконструють і хол аеропорту. На весь не вистачає коштів. Налагодити планують і транспортне сполучення з авіавокзалом. У нас є маршрутка, яка їздить з західного автовокзалу через все місто і сюди. І додатково до рейсів на Тель-Авів за 2 години до реєстрації будуть прибувати сюди автобуси. Перший рейс до столиці Ізраїлю запланували на 19 березня. Ярослав Мазурець жартує, він відбудеться за будь-якої погоди. До цього ж дня в аеропорту обіцяють завершити ремонт. Реконструкція центральної частини Вінницького аеропорту – це лише перший етап його модернізації. Наступний передбачає облаштування кафе всередині будівлі та, власне, відновлення фасаду авіавокзалу. Втім, поки що це в перспективі. Все залежатиме від фінансування та пасажиропотоку. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». На цьому у мене все. Завтра буде більше. Залишайтеся з нами. Щовечора о 19:00 ми розповідаємо про найважливіші за день. Миру вам та спокою. До побачення. 12 березня у Вінниці невелика хмарність, опадів не передбачається, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме -2, +3, в день тепло, +6, +11.